Вітаю, середа, 18 червня, час новин на телеканалі «Віта». Про події дня сьогоднішнього в огляді матеріалів наших репортерів. Вінниччина знову ховає героїв. Відеоуроки з рятування людей. Пляжний сезон, в яких умовах відпочивають вінничани. Траурні вінки та чорні стрічки. Сьогодні у Жмеринці поховали прикордонника Віталія Вінниченка. Він та ще четверо людей загинули в Маріуполі у суботу вранці. Автоколону українських військовослужбовців обстріляли терористи. У загиблого майора залишилась дружина та 10-річний син. Йому було усього 40 років. Віталій Вінниченко був професійним військовим. Працював у навчальному центрі Державної прикордонної служби України під Черкасами. 14 червня на околиці Маріуполя автоколона, в якій він знаходився разом з колегами, потрапила в засідку терористів. Цей момент автівка перетинала міст. Обстрілювати почали з двох сторін. Засада була спланована, підготовлена по всім правилам військової науки. Спочатку був залп по техніці з гранатометів. І одночасно, значить, почали працювати снайпера і кулеметники. Атаку сепаратистів відбили, втім не вдалося уникнути жертв. П'ятеро військових загинули, серед них і Віталій. На малу батьківщину чоловіка в останній путь приїхали проводжати його колеги. Згадують майора як професіонала, гарного сім'янина. Дійсно був такої військової виручки, такий, будемо казати, справжній сім'янин. Прекрасна людина, знають всі, будемо казати, Жмеринський район, місто Жмеринка. По лицю вже можна узнати людину, яка вона була. І він там лежить і навіть з улибкою. Віталію Вінниченку менше ніж за місяць мало б виповнитися 41 рік. У загиблого залишилась дружина та 10-річний син. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». В Україні з'явиться новий вид Збройних сил. Про це сьогодні заявив виконуючий обов'язки міністра оборони Михайло Коваль. До сухопутних військ, повітряних та військово-морських сил додаються ще сили спецоперацій. Створити таку групу вітчизняні армії урядовці вирішили після останніх подій на Сході. За словами очільника Міноборони, антитерористична операція, яка затягнулася на 2 місяці, показала, що українська армія не готова до подібних викликів. Сили спецоперацій в подальшому відпрацьовуватимуть навички швидкого подолання нападів на країну. Створюватимуть нові збройні сили на базі деяких військових частин, які поки не називають. Шпаргалку для тих, хто хоче навчитися надавати невідкладну допомогу, тепер можна знайти у телефоні. Варто лише завантажити додаток «Перша мобільна допомога». Користувач зможе через інтернет викликати швидку, дізнатися, як рятувати людину в разі переломів, утоплення, задухи чи інсульти. Всі теоретичні та практичні поради чула і випробовувала Ірина Дідух. Не розгубитись та вчасно прийти на виручку потерпілому. Саме для цього був створений додаток «Перша мобільна допомога». Розробники стверджують, у ньому за потреби знайдуться поради, як підтримати життя людини до приїзду лікарів. Є також GPS-сервіс для орієнтування на місцевості. Ви можете зорієнтуватися, яка найближча лікарня знаходиться біля вас. Отже, натискаєте опцію «Лікарні», збільшуєте карту. Ми можемо побачити, де ми знаходимося, і бачимо, що ми знаходимося на Хмельницькому, перепрошую, шосе. І вся карта лікарень, які знаходяться біля нас, які є найближчими. Якщо раптом швидка допомога буде їхати довго, або, наприклад, вони повідомили, що краще доставити, і ви можете доставити цю людину до лікарні, то ви зорієнтуєтесь, куди її вести, і в цей заклад повезете. Навіть з таким практичним посібником в своєму мобільному чи планшеті варто бути обережними. Неправильно поставивши діагноз хворому, можна нашкодити, попереджає тренер з долікарської допомоги Товариства Червоного Хреста. Для медійників він провів інструктаж, як робити непрямий масаж серця та штучне дихання. Адже нерідко саме журналісти опиняються на місці події раніше за екстрені служби. Після 30 натискань ми переходимо до штучного дихання. Значить, обов'язково запрокидуємо голову, тобто відновили прохідність дихальних шляхів. Тобто зробили 2 вдохи, переходимо до непрямого масажу серця. Запрокидуємо голову, закриваємо ніс, привідкриваємо рот.
Тобто так ми працюємо до того часу, поки не приїде швидка допомога. Особливу увагу слід приділяти і віку потерпілого, говорить інструктор, адже методи для надання допомоги дорослим та дітям різняться. В деяких підручниках показують отак зробити. Тобто так ні в коєму випадку ми не робимо. Тобто що в результаті ми отримуємо? Тобто ми в результаті отримуємо інваліда. Тобто достатньо одного хлопка і ми ламаємо. Якщо не позвоночник, то шию дитини. Дитина у нас ніжна. Тобто ми підтримуємо голову, підтримуємо шию, максимально запрокидуємо голову назад. Використовується той же самий прийом Хенліха, тільки вже в мініатюрі. Тобто так, як і дорослому. Тобто ми тиснемо на середину між тим місцем, де сходяться ребра, і пупком. Тобто ми підтискуємо діафрагму і заставляємо це інородне тіло вийти назовні. До своїх телефонів та смартфонів додаток «Перша мобільна допомога» завантажили вже понад 5 тисяч українців. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». А тим часом у батальйоні особливого призначення Вінниця недобір. Тож правоохоронці запрошують чоловіків вступати до його лав. Стати добровольцем батальйону патрульної служби міліції можуть громадяни України від 19 до 45 років з повною середньою освітою. Досвід строкової служби чи спортивні досягнення зайвими не будуть, а от тих, хто мав проблеми із законом, в батальйон не запрошують. Бійцям гарантують офіційне зарахування до правоохоронних структур та зарплату від 4 тисяч. Гривень. І це ще не все. Наступні теми такі. За комфорт українці платитимуть більше. Кредитні проблеми переселенців. Навкруги коноплі, а всередині город. Окупація Криму починає даватись в знаки. Крім залишеного на півострові майна, відсутності роботи та проблем із житлом на материковій Україні, переселенці з півострова змушені вирішувати проблеми з кредитами. Статус біженця значно спростив би ситуацію, однак закон щодо його отримання депутати ще не прийняли. У Вінницю Юрій Гриценко потрапив не за власним бажанням. Переїхав після того, як окупували Крим. Ставати громадянином Росії не захотів. З реєстрацією у службі соціального захисту проблем не було. З призначенням виплат теж неприємності виникли з банком. Переоформлення пенсії зайняло 1.5 місяці. Відтак чоловік прострочив виплати по кредиту. Банк нарахував 250 гривень за 10 днів затримки. Дівчинка не об'яснила. Вони позвонили на гарячу лінію, сказали написати заявлення. Він повністю от заявлення. Значит, полностью объяснил, что и как. То есть он жил в Крыму, потом переехал сюда, вот стал тут. Ну, все как положено. Вот заявление есть. Отправил туда. Сергій Вітковський став для Юрія опікуном, адже той – інвалід другої групи. Переніс 2 інсульти. Пенсія чоловіка складає 1050 гривень. Частину коштів він витрачає на лікування, тож штрафи йому не по кишені. У нього ліва і права нога. Очень плохо работают, он практически не говорит, и он принимает таблетки. Таблетки, значит, 10 таблеток стоят там 200 с копейками гривен, я уже не помню. Вот это время, когда он приехал с Крыма, естественно, у него ни денег, ничего нет. Он приехал в штанах, в курточке, все это в том, чем он приехал. У Вінницькому відділенні банку прохачам пояснили, рішення по будь-яких змінах в договорі приймають в центральному офісі в Києві. А звідти кримчанину відписали, жодних підстав для скасування штрафу не бачать. Більше того, пообіцяли додаткові санкції. Після того дзвонила, значить, з банку якась дівчинка. Там був мій телефон і його телефон в заявленні. Вона подзвонила йому, він, звісно, говорити не може. От вона сказала, що він п'яний, йому повишають годовую процентну ставку. Тож наразі Юрій залишається біля розбитого корита. Ініціативи з боку держави щодо допомоги переселенцям владнати проблеми з банками залишаються на рівні намірів. Самі ж фінансові структури особливого бажання і з розумінням поставитись до труднощів своїх клієнтів теж не демонструють. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Заможні вінничани платитимуть у казну більше. Згідно антикризового закону, оподаткуванню підлягає нерухомість великого метражу. Квартири з загальною площею понад 120 та будинки більше 250 квадратних метрів. Раніше при нарахуванні податку брали до уваги тільки житлові приміщення, а з квітня 2014-го ще й площі кухонь, коридорів, ванних кімнат, комор, вбудованих шаф та інших підсобних приміщень в багатоповерхівках. Також балкони, лоджії, тераси. До загальної площі в приватних будинках
будинках входять ще й підвал та технічний поверх. Згідно новацій, за кожен понаднормовий квадрат власник помешкання платитиме близько 12 гривень на рік, поки оброк нараховуватиметься виключно на зайву житлову площу. У Вінниці під оподаткування підпадає трохи більше 200 домоволодінь. І лише у другому кварталі наступного року митарі почнуть обраховувати загальну площу майна. Кажуть, кількість платників дещо збільшиться. Це місцевий податок, повністю він йде на розвиток територіальної громади і безумовно, що особливо для великих міст, це є дохідна частина бюджету і вона важлива для розвитку фінансової самостійності територіальних громад. Вже майже місяць на вінницьких пляжах засмагають відпочивальники в чистоті і з комфортом. В зонах біля води облаштовані безкоштовні вбиральні душові парасольки. За здоров'ям та безпекою городян слідкують рятувальники та медики. Поряд із ними довелось працювати і нашій Тетяні Орловій. Розпиття спиртних напоїв – найбільша проблема на вінницьких пляжах. Їхні працівники бідкаються, провести час з оковитою не зупиняє навіть спека. Якщо в будні чи увечері таких одиниці, то на свята і вихідні людей в нетверезому стані більшає в рази. Приношу з собою водку, вино, пиво. Ух, така жара, люди просто теряють сознання, падають. Визиваємо скору помощі. Ілі бригада, є в Вінниці 21 бригада, наскільки я знаю, вони приїжджають і от цими людьми працюють, забирають їх. Хто не хоче, визивають міліцію. Чоловік, який употребив спиртні напитки, він веде себе неадекватно. Тобто, що йому розказати, доказати нереально. Ну, стараємося об'яснювати людям, що так не можна. Люди на підпитку часто псують майно та залишають після себе сміття. Не прибирають і власники тварин, які приводять на пляж домашніх улюбленців, навіть попри заборону. Це не моя прихоть, це є і в правилах благоустрою написано, це є нормативні документи, в яких написано, що собак необхідно вигулювати тільки у відведеному для цього місці. Заїжджати автомобілями, запливати за буйки та стрибати з мостів також не можна, наголошують рятувальники. Купатися слід тільки у відведених для цього місцях, адже поза ними безпека життя відпочиваючим ніхто не гарантує. Хоча у рятувальників оснащення достатньо – човни, біноклі, мегафони, жилети та канати. Дуже опасно пригати з цього моста, з центрального моста, тому що основання опор моста состоїть з великих глиб граніту. Тобто метр в сторону і можна закінчити життя. Тобто такі випадки проходили у нас не єдинежно. Я сам лично доставав оттуда ребят, яким по 14, по 16 років. Офіційно у місті діє три пляжі – Хімік, Центральний та Гонти. Зона біля Вишинського озера залишається закритою за браком коштів для її облаштування. Цей пляж, він непридатний для використання, оскільки він не в аварійному стані. Тому там встановлено, там рятувальники теж чергують, тому що там є рятувальна станція від підприємства, тобто вони чергують, тому що люди відпочивають там, де їм вигідніше, де їм ближче, де їм більше подобається, де вони звикли відпочивати. Тому ми не можемо проігнорувати навіть те, що він пляж не діючий. Тим, як підготували пляжі до сезону, городяни задоволені. На кожному з них встановили безкоштовні вбиральні, душові кабіни. Є і парасольки з лавочками та баки для сміття. Я кожен день сюди приходжу. На декілька годин. Поменше собак вигулювали і машини не запускали, то було б ще чудово. Нормально, тільки хотілося б, щоб була сітка на цей, щоб грати в волейбол. Ну, а все нормально, ніби як. Ми другий день тут, ну, якби загоряємо, дуже зручно, і бачу, рятувальники є, ну, і для діток є навіть місце, дуже зручно. Купальний сезон у місті розпочався ще 10 травня, тож до його початку територію офіційних пляжів засипали піском. Почистили і річкове дно, тож небезпеку на відпочинку можуть створити собі лише самі відпочивальники, кажуть комунальники. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Плантацію конопель у 40 гектар знайшли правоохоронці в Томашпільському районі. Зілля зростало хаотично біля відстійників одного з тамтешніх підприємств. Як з'ясувала міліція згодом, воно засіялось само. Щоправда, виключно по периметру відстійника, а всередині нього хтось посадив город. З огляду на це відповідати доведеться керівництву підприємства. Нагадаємо, за посів або ж вирощування маку чи конопель передбачений штраф у розмірі від 18 до 100 неоподаткованих мінімумів. Відповідно до чинного законодавства повністю ліквідується посев, приймається рішення про подальше комісіонне його знищення. Представники ряду служб, це залучається і СБУ, і інші правоохоронні органи, це все буде знищено шляхом спалювання. Рух по вулиці Ватутіна перекриють в ніч з 18 на 19 червня. Вінниця Міськтеплоенерго там проводитиме роботи з реконструкції тепломережі. У зв'язку з цим тролейбуси 7-го маршруту у вечірній та ранішній час доїжджатимуть тільки до інструментального заводу, а маршрутні таксі, які прямують в напрямку центру міста, підвозитимуть пасажирів лише до ринку «Мрія». Приватному транспорту в'їзд на Ватутіна перекриють повністю. Відновити рух комунальники обіцяють о 6 ранку 19 червня. Такою була інформаційна середа. Наші новини доступні в інтернеті, адреса на ваших екранах. Прогноз погоди далі. Я ж прощаюсь з вами. Зустрінемось завтра традиційно у тій же студії і о тій же порі. До побачення. 19 червня у Вінниці сухо, мінлива хмарність. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 8-10 градусів тепла. Вдень потепліше. Стовпчик термометра показуватиме 22-24 градуси тепла.